Сьогодні футбольний клуб «Тернопіль» в гостях у першолігової команди «Буковина» з Чернівців провів товариський матч в рамках тренувальних міжсезонних зборів. Також між собою зіграли дублі клубів. Деталі знає Тарас Бурак. Щоб відібрати ще кілька гравців, які невдовзі поповнять основу команди ФК «Тернопіль», Василь Івегеш повіз своїх підопічних аж у Чернівці. Обидві муніципальні команди з нашого міста зустрілись з основою та дублем «Буковини». ФК «Тернопіль-2» з другою командою господарів поля зіграли з рахунком 0-2. Перші команди розійшлись таким же результатом на користь гостей. На цьому товариські зустрічі муніципалів не завершуються. У планах Василя Івегеша, як мінімум, ще один спарених його підопічних з командою прем'єр-ліги. Понеділок збираємо їх для слідуючого збору, і запланована гра на сьогодні є на середу, це із прем'єр-лігівської команди, це Волинь-Луцьк. Тому що ви знаєте, що перенесли тури в зв'язку з цими подіями, що у нас є, і всі команди прем'єр-ліги шукають собі спарингів, щоб десь закрити цей промежуток ігор, до яких вони готувалися. Оцінки гравців, хто залишиться у основі, а хто перейде у дубль команди, каже наставник муніципалів, зробить дещо пізніше, по приїзді додому.